Рівненщини. Екватор робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Під час пожежі загинула людина в заміському комплексі. Що стало причиною трагедії? Вихідні у центрах щеплень проти COVID-19. Коли не вдасться вакцинуватись? У Вінниці відкрили новий сучасний та екологічний завод. Одна людина загинула, двоє травмувалось. На Вінниччині в заміському комплексі сталася пожежа. Люди запанікували і, намагаючись врятуватись, почали вистрибувати із 6-го поверху. В результаті одна працівниця комплексу загинула від отриманих під час падіння травм. Ще двоє в реанімації. Про причину займання, про стан потерпілих та інших відвідувачів готелю – далі у сюжеті. 3:00 ночі в заміському готельно-ресторанному комплексі розпочалась пожежа. В приміщенні перебувало близько 60 людей, з них – більшість діти. Вони – спортсмени, а на території комплексу у них відбувались навчальні збори. З приміщень були евакуйовані 54 дитини. Діти тут знаходилися на навчальних зборах, вони займалися тхеквондо. Діти, на щастя, не постраждали, зараз вони евакуйовані в інше приміщення. Діти, які евакуйовані, на момент пожежі знаходилися в цьому приміщенні, де була пожежа. На момент приїзду рятувальників в приміщенні вже нікого не було, дітей евакуювали. Та от не обійшлось без жертв. Працівники комплексу намагались врятуватись. Однак одна дівчина загинула, двоє чоловік – 43 роки та дівчина – 19 років – у лікарні. Чоловік прооперований, має важку політравму з ушкодженням кісткового скелету, черепно-мозкової травми, травми грудної клітини і органів черевної порожнини. На даний час стан пацієнта вкрай важкий, нестабільний. І жінка з меншими травматичними ушкодженнями, є перелом плеча, ушкодження кісток лицевого скелета і рани обличчя, але має додатково ще 40% опіки в першої, другої ступені поверхні тіла. На даний час стан жінки стабільний, важкий. Життю на даний час нічого не загрожує. Попередня інформація, що вони 6-го поверху стрибали на пожежну драбину, отримали тілесні ушкодження. Наразі їм надається медична допомога. На жаль, дівчина не вижила і від отриманих травм загинула. Вогнем знищено велику площу споруди. Вогонь швидко поширювався через сильний вітер, кажуть рятувальники. Те, що площа пожежі велика, вона складає 900 квадратних метрів. Пожежа ліквідована о 5:26. На місці задіяно 46 чоловік особового складу та 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Складнощі були у тому, що пожежа виникла на даху приміщення і трошечки був вітер, і якби, можливо, через це пожежа швидко розповсюджувалася. Поліцію розпочато кримінальне провадження по факту порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, за що передбачено до 8 років позбавлення волі. В ході розслідування будуть призначатися ряд експертиз, в тому числі експертиза, яка має дати відповідь на запитання, що стало причиною загорання. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 270. Це порушення встановлених законодавством пожежних вимог, що призвело до загибелі людей. Такий злочин карається до 8 років ув'язнення. Повторюю, що зараз буде комісійне обстеження усіх приміщень, визначено, де саме сталося загорання і яка його причина. Нині причини пожежі з'ясовує слідство, як і те, чи проводились перевірки протипожежної безпеки раніше та чи відповідали вони нормам. Нині спортсмени, які були евакуйовані, переселені в інше приміщення. Їх життю нічого не загрожує. Світлана Пашенько, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. Два дні не працюватимуть центри вакцинації проти COVID-19 у Вінниці та у всій Україні. Вихідні будуть у суботу і неділю.
1 і 2 січня 2022 року. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Марія Керчевич. А поки вакцинуватися у Вінниці від ковіду можна в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги та у пунктах щеплення, що розміщені у будинку офіцерів, ринку «Урожай», ТРЦ «Мир», ТРЦ «Скайпарк». Працюють вони з 10 до 14. Такий же розклад роботи центру в міському палаці мистецтв «Зоря», але він працює лише у будні. В адмінбудівлі книжка щепитись від коронавірусу можна з 10 до 17. Центр масової вакцинації в епіцентрі працює з 14 до 18, а у ТРЦ «Мегамол» з 14 до 19, у будні – з 10 до 15 у вихідні. У Вінницькому торгово-економічному інституті вакцинують у вихідні з 10 до 14. У Вінниці запрацював новий сучасний завод RGC Production. Завод спеціалізується на виготовленні сучасного газорозподільного обладнання. Це уже третій в Україні завод RGC Production. Побудований всього лише за один рік. Перший такий завод був збудований у 2019-му у Львові, другий відкрили у січні цього року в Дніпрі. Новітні технології, роботизовані процеси виробництва, кваліфікований персонал та якісне обладнання, визнане в Україні та в світі. Про нові робочі місця та особливості виробництва – далі у сюжеті. Новий сучасний екологічний УСЦ RGC Production у Вінниці відкрили новий завод, на якому виготовляють сучасне газорозподільне обладнання. Зокрема, шафові газорегуляторні пункти, які сьогодні так потрібні газовим мережам не тільки Вінниччини, а й усієї України та світу. Саме це обладнання забезпечує безпеку та безперебійність розподілу природного газу споживачам. Унікальність наших всіх трьох заводів в тому, що у нас повністю замкнутий цикл. У нас своє власне конструкторське бюро. Конструкторське бюро нараховує понад 30 чоловік. У нас свої власні розробки. Ми не купуємо когось і ми ні в кого не позичаємо. У нас повністю все своє. У нас на сьогоднішній день використовується обладнання тільки останнього, скажімо, випуску. Те, що є найкраще на сьогоднішній день, все повністю у нас використовується. Ми постійно крокуємо вперед, ми постійно вивчаємо весь світ, що в світі взагалі існує для обробки металу, для виготовлення подібної продукції, яку ми виготовляємо, і постійно інвестуємо тільки в новітні технології. На кожному етапі виробництва продукції відбувається виробничо-технічний контроль. Зварювання деталей здійснюють надсучасні роботи. Унікальний лазер для порізки металу здатен різати труби діаметром 500 міліметрів. При цьому забезпечені екологічно чисте виробництво та енергозберігаючі технології. Зокрема, зведені до нуля викиди в атмосферу. В процесі виробництва аспіраційні установки ретельно очищують повітря. В холодну пору року тепле очищене повітря повертається в приміщення, чим досягається збереження використаної енергії. Проробила велику роботу останній рік. Ми дійсно маємо сьогодні велике напрацювання в рамках європейського проєкту «Чиста енергія». І Європейське бюро «Веритас» підтвердило можливість роботи газорозподільного обладнання на 20-відсотковій суміші і водню, і природнього газу. Це велика перспектива як для очищення нашої планети, і велика перспектива для наших дітей. Для цього розроблена програма редизайну газових мереж, яка для оригінальної газової компанії відповідно має 10-річний термін. В рамках цієї програми ми повинні замінити основну частину застарілого обладнання. Потужність Вінницького заводу розрахована на випуск 1200 ШГРП в рік, як для внутрішнього ринку, так і на експорт. Створені 100 нових робочих місць. Працюватиме завод у дві зміни. Найбільший акцент будемо ставити на експорт з сусідніми країнами. На сьогоднішній день ми тільки нещодавно повернулися із європейської виставки, де було презентоване наше газорегулююче обладнання. І вже є декілька компаній, будемо сказати, навіть не декілька, а більше 50 компаній, європейських компаній, яких зацікавила наша продукція. Тобто ми говоримо про те, що за півроку, за рік ми вийдемо досить потужно на європейський ринок, особливо сусідніх наших країн, такі як Молдова, такі як Румунія, Угорщина, Польща і не тільки. Відкриття заводу – знакова подія не лише для енергетичного ринку. Створення нових робочих місць – важливий процес в розвитку Вінницької територіальної громади.
Дуже знаково, що в Вінниці навіть під час пандемії налагоджується і розпочинається будуватися нові виробництва. Саме головне, що ці робочі місця створюються. І вони створюються в Вінниці. І я вітаю вас з цим. Тому що я переконаний в тому, що 100, мінімум 100 сімей саме на цьому виробництві вони будуть, ну, будемо так казати, дивитися вже більш впевнено в майбутнє. Лінійка продукції передбачає випуск шафових газорегуляторних пунктів, вузлів обліку газу, газових фільтрів, від найменших шаф для лічильників, які знаходяться в житлових будинках, до великих промислових вузлів обліку газу. Сучасне газове обладнання встановлюють практично в усіх куточках України. Зацікавлені в продукції також газорозподільні ринки Східної Європи та Азії. Світлана Пашенько, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Це усі новини середи, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19-й. На цьому ставимо крапку, бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.